Якщо алергія, препарат «Цитрин» допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. «Цитрин» прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. «Цитрин» діє в центрі алергії. Я вітаю вас, 10:30 в Києві. В марафоні «Останні новини про війну». Сьогодні 464-й день. Росіяни готують чергову провокацію в окупованому Армянську, аби потім звинуватити українські збройні сили. За даними голови ОВА Олександра Прокудіна, диверсія може відбутися на тамтешньому хімзаводі «Кримський Титан». Масштаби трагедії можуть бути зіставні з Чорнобилем, заявили в Херсонській адміністрації. Вони завезли на територію заводу «Кримський Титан» вибухівку і мінують територію. Ми прекрасно усвідомлюємо, що спричинить ймовірний вибух на заводі. Це буде другий Чорнобиль. Викид в атмосферу 1000 тонн отруйних речовин призведе до смертельної небезпеки людей і довкілля. Постраждають мешканці Ар-Крим і як мінімум ще 7 областей України, а також Туреччина і сама країна-агресор. Російські війська найближчим часом спробують повністю окупувати Мар'їнку під Донецьком. Такий наказ загарбники отримали від свого диктатора. За даними Генштабу Збройних сил, останнім часом саме біля цього населеного пункту ворог активізувався. Сюди росіяни перекинули чеченські підрозділи «Ахмат». Торік вони окупували Луганщину. Нині від Мар'їнки майже нічого не лишилось. Місто росіяни вщент зруйнували. Як минула ця ніч на Східному фронті, розпитаємо в нашого кореспондента Владислава Круглова, який приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Влади. Отже, яка обстановка на Східному фронті? Вітаю вас, Олено. На Східному фронті у тилових містах цілу ніч і ранок тривога. Звуки постійних боїв чути у Костянтинівці, де ми зараз саме і перебуваємо. Це не менш як за 10 кілометрів від лінії фронту. Атакують росіяни на Лиманському та Мар'їнському напрямках, повідомляють у Генштабі. Значно тихіше протягом останнього тижня в Авдіївці та на околицях Бахмуту. За добу позиції наших захисників росіяни атакували 25 разів, зазнавши усюди втрат. Та повернувшись на раніше зайняті позиції, рашисти вже за звичним сценарієм обстріляли мирне населення Донбасу. Під вогнем з артилерії та реактивних систем залпового вогню опинилися Часів'яр, Авдіївка, Вугледар, Антонівка, Торецьк, Сіверськ та Нью-Йорк. Окрім обстрілів, міста також страждають і від авіанальотів. За даними Донецької військової адміністрації, за останні 24 години в регіоні загинуло двоє мирних жителів. Ще 12 людей в області дістали поранення. Українські захисники у той час, поки ворог на низці напрямків притих, продовжують знищувати склади з боєприпасами та місця зосередження живої сили противника у тилах. За добу наша авіація нанесла по рашистах 9 авіаударів. По зосередженням військ артилеристи ж знищили командний пункт противника. Наша знімальна група напередодні повернулася від піхотинців 24-ї бригади імені короля Данила, що тримають оборону у Торецьку та Нью-Йорку. Бійці кажуть, після знищення Бахмуту рашисти почали активно знищувати і інші населені пункти по всій лінії фронту. Не маючи перемог на полі бою, російські нелюди відіграються на цивільному населенні, у той час як українські піхотинці мужньо тримають оборону та завдають ворогу шалених втрат. Більш детально – наш сюжет. Зараз передвигаємося по відкритій місцевості. Будь ласка, тримайте дистанцію і чуть швидше. До позиції піхотинців 24-ї бригади імені короля Данила, що тримають оборону на околиці Нью-Йорку, ми пересуваємося перебіжками. Звідси напряму до ворога лише кілометр. Це спостережний пункт. Звідси українські захисники бачать усі дії ворога. На вулиці Зеленка, в якій легко замаскуватися. Тому спостерігати за росіянами треба уважно. Наблюдаємо периметр. Тримаємося, бо тому що в нас тут все проглядається. Ми їх не підпустимо буквально, бо тому що в нас позиції, окопи, там бліндажі, все підготовлено. Далі військові ведуть нас до самих окопів. Попереду підземні тунелі. Українські захисники на передовій задля збереження свого життя викопали підземні переходи. Цей перехід напряму веде в окопи, а ось ця драбина веде вже у спальний відсік, де бійці відпочивають. Це ціла система нор.
Місце, де сховатися від ворожого міномета, є і в окопах. Через кожні кілька метрів тут вириті укриття. Прямий вхід і з поворотом. Тобто, від чого захищає? Для... Від 120-го міномета. Від прямого попадання? Оце от... Ну, да. Максимально відсотків 90 – це збереження життя. Бійці далі ведуть нас на позиції, які раніше перебували у сірій зоні. Зайняли нову позицію, яка не використовувалася півроку, для спостереження і відбивання ворога. Зараз бійці лише дообладнюють ці позиції. Робити це доводиться під постійним вогнем. Рашисти постійно б'ють з міномета, а коли вечоріє, росіяни відправляють свої ДРГ. Є якісь ним з їхньої сторони малі диверсійні групи, відповідно, які просочуються. Знову ж таки, є нові, вони пробують облаштовувати нові позиції, з них пробують нас обстрілювати, пробують застосовувати авіацію. Ну, але, скажімо так, знаючи всю їхню тактику, ми спокійно до цього відносимося і в них нічого не вдається. Не маючи жодної переваги на полі бою, росіяни відіграються на місцевому населенні. Вони просто починають потихеньку рівняти Нью-Йорк з лицем землі. Скажімо так, вони просто починають просто винищувати. Якщо, скажімо так, якщо десь 3 тижні тому авіації тут не було, якась могла прилетіти ракета, то зараз кожен день працює фактично авіація. Рашисти знищують черговий населений пункт Донецької області, вбиваючи місцевих цивільних. Та піхотинці кажуть, з цих позицій їх не вибити. Хлопці не тільки спостерігають, вони постійно вдосконалюють свої позиції, постійно їх маскують, роблять запасні позиції, запасні вогневі, запасні укриття, нори. Для піхоти саме найкраща зброя – це лопата. Тобто, якщо він вкопався, повірте, його ні танками, ні артилерією, ні літаками нічого не візьме. Українські воїни щоденно відправляють з десяток росіян на концерт Кобзона. Не даючи рашистам змоги окопатися, піхотинці позбавляють окупантів можливості проводити будь-які наступальні операції. На цих позиціях кожен боєць стоїть за свій дім та свою родину. Тут всі налаштовані оптимістично та готові йти вперед. Рідним батькам, жінці, дітям привіт. Люблю, цілую всіх і все буде добре. З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини. Хлібороби Сумщини господарюють попри обстріли на кордоні та заміновані поля. Область має найдовший в Україні кордон із Росією – понад 560 кілометрів. 16 громад у зоні постійних обстрілів. Аби не дати ворогу зайти на наші землі, Україна замінувала територію в 20-кілометровій зоні від кордону. Решту наділів зараз активно розміновують, аби фермери могли завершити посівну, розповідає Ольга Чайко. У фермера Сергія Карпенка 4 невеличкі господарства і деякі майже на межі із Росією. Взагалі, я вам скажу, Росія, ось смотрите, якщо тут, справа і наліво, все Росія. Попри агресивне сусідство, посівну тут завершують. Оце соя. Раніше ці поля обробляли цілодобово. Нині вночі трактористи не ризикують виходити на роботу, тому що поряд Росія і щоночі може прилетіти. Торік кілька місяців не працювали, поки росіяни були на території області. Та після її звільнення ворог постійно атакує прикордоння. Саме основне, що ми не знаємо, куди завтра щось прилетить. Тому що обстрілюють везде, і обстрілюють, не можна сказати, що тут стріляють, тут не стріляють. Ми вже привикли, це бух, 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 ага. І воно стріляє буквально отак ззаді мене по всій території. Це господарство теж у обстрілюваній зоні. Точних назв населених пунктів і своїх підприємств фермери просять не називати, аби не накликати біди. Ми 11 кілометрів від границі, все це слышимо, тобто вистріли, все, ну, як би к нам нет. Єдинственно такой, вон бочку железнодорожную розбитую у нас розбило, рядышком приземлилась. І у бабушки один там сарай немножко постраждав. Від торішніх баталій на подвір'ї лишились ось такі боєприпаси. Урагана, остатки остались. Льоту було приблизно насчитано 56-58 по на території агрофірми.
Через бомбардування і нерозірвані снаряди, що застрягли в землі, трактористи працюють вкрай обережно. Пан Сергій показує нам винахід, який має замортизувати удар, якщо культиватор наїде на вибухівку. Щоб трохи його захистити, ось таку чепуху придумали. Воно зберігає життя трактористу. Він зціпляє, відбувається зрив і йдуть осколки. Ззаді одне стекло, більше нету нічого. А це бере на себе. Цього року складнощів у фермерів додалося, аби росіяни не рушили у наступ. Україна замінувала 20-кілометрову територію уздовж кордону. Тобто ці поля небезпечні для обробки. Де саме стоять пастки, аграрії знають, каже очільник області, однак часто ігнорують попередження. Там схема вона продумана, що і від громади є представник, і від військових є представник. Чітко визначаються межі, де небезпечно. Фермеру кажуть, що тут не можна працювати, от табличка, от міни. Він приймає рішення, на жаль, і біда. І для фермера, і для того тракториста. Вибухи на мінах фіксують постійно. Умовно безпечні землі поза 20-кілометровою від Росії територією нині активно чистять піротехніки. Аби завершити посівну, область попросила посилити наряди співробітників ДСНС та Нацгвардії. Ось тут торік, кажуть фахівці, тривали бої, тому можуть бути небезпечні залишки. Спочатку аналітики розпитують про все у місцевих. Наприклад, куди люди бояться заходити, там говорять, що от, тут була розбита там ворожа техніка. Поля так само. Росіянці стояв ворог, наші хлопці стояли трохи в іншому місці, і ця територія, через яку літали снаряди. Гранати до ВОГ-17 знаходили ми сьогодні. Також зустрічаються часто танкові снаряди, артилерія. На середину травня розмінували 44% запланованих площ. Та для фермерів будь-який простій – то біда. У господарстві вже втомилися рахувати збитки, хоч врожаї високі. Що це сложилось? Пшениця у мене урожай найвищий був, кукурузи найвищий, сої найвищий. Немає економіки, він буквально скільки вложили. Дуже обідно, що ціна була дуже низька, тому що логістика дуже висока. В прошлому році подорожала практично вдвічі, подорожала топливо, подорожало вдвічі, добриво подорожали практично на 50%. Ціна на пшеницю обвалилась вообще ніже плінтуса. Виживають, кажуть, завдяки тваринництву, однак і не сіяти не можуть. Із Сумщини Ольга Чайкова, Володимир Коваленко та Віталій Чумак. Факти. ICTV. Єдині новини. Російський удар по Дніпру минулої п'ятниці забрав 4 життя. Внаслідок атаки потрощена міська лікарня, а ще вщент зруйнована ветеринарна клініка, яка фактично опинилась в епіцентрі вибуху. З вогню лікарі врятували всіх чотирилапих пацієнтів, однак втратили все потужне і сучасне обладнання. І нині, щоб продовжувати лікувати тварин зі своєї країни, заклад потребує допомоги. Дніпро і досі оговтується від чергової цинічної атаки росіян. Минулої п'ятниці ворог скерував на місто ракету. Вона влучила в міську лікарню, там спалахнула потужна пожежа. Постраждали і сусідні будівлі, зокрема ветеринарна клініка. Того дня поранення отримали 32 людини, четверо загинули. Один із загиблих – технічний робітник ветклініки. В момент атаки Юлія, адміністраторка закладу, була на робочому місці. Вона одна з перших помітила, що полум'я стрімко охоплює приміщення. Це був одразу вибух, дуже голосно. Таке відчуття, наче ти знаходишся у центрі якогось урагану. Всі локації постраждали. По першу чергу, маніпулька, там були тварини, одна тварина на внутрішньовенній крапельниці. Тут позаду мене була операційна, під час атаки там проводилася операція. У ветклініці працює 12 професіоналів. Сюди привозили тварин з усієї країни. Огляди, перев'язки, операції по півсотні чотирилапих щодня. В момент атаки Анатолій оперував. Моя доля могла б закінчитися, якби вона прилетіла десь на метр ближче. Це була спроба всіх погубити, навіть людей, які проходили повз. Ну і тільки вже пізно ввечері можна було зрозуміти, що просто пощастило, що ми живі. Ветлікарі миттєво почали евакуювати тварин в перші ж секунди після вибуху. Одних чотирилапих виводили, хто не міг пересуватися, виносили на руках. На дворі всіх тварин приймала Юлія. Виносили в першу чергу тварин, всі залишилися живі, їх було багато. До нас почали підходити просто люди, котрі тут поруч мешкають, чи просто проходили, теж допомагати тримати цих тварин. Це собака Тера. Вона пережила 2 удари по місту в ту страшну добу. Під час першої атаки вона дістала поранення. В момент другої перебувала на операційному столі. Нині ж собакою все добре. Вона одужує. Виглядає досить непогано. Вона, наче зі слів власника, їсть, п'є активно, і у неї проводиться
антибіотика, терапія, знеболюючі препарати. Ось такі уламочки – це були те, що пошкодило її. Ветеринари врятували всіх чотирилапих, а ось дорогоцінне та сучасне обладнання втратили в вогні. Попередні збитки – щонайменше 5 мільйонів гривень. За 3 роки ми змогли придбати обладнання, лабораторне обладнання, хірургічне, ендоскопічне, для монітору пацієнтів, діагностичне, рентген, УЗД. Дуже було багато важливих речей. Працювати в потрощеній росіянами ветклініці нині неможливо. До того, як команда знайшла нове приміщення, консультувала пацієнтів онлайн, ані на день не втрачаючи зв'язку. Наразі, аби продовжувати надавати кваліфіковану допомогу та рятувати чотирилапих, необхідно закупити обладнання. Доєднатися до збору може кожен. Реквізити на екрані. Христина Венгеляускайте, Денис Сінейгін, Факт СІТВ, єдині новини. Наш свіжий інформаційний випуск рівно об 11 годині. Ну а марафон «Єдині новини» триває.